Колись Ісус Христос помер на хресті, щоб врятувати мільйони людських душ. За 300 років після розп'яття було знайдено хрест, на якому він і помер. На свято Здвиження Хреста Господнього християни вкотре згадують жертву Ісуса Христа. Що він приготував весь мир для одного створіння, як і є людина. Коли ця людина дала себе обманювати дияволу і сказала Богу ні, Бог не відкинув. У своїй безмежної любові не відкинув людину. Він мав для нас план спасіння. З нагоди свята до греко-католицького собору прийшли сотні вірян. Для кожного з них воно важливе, але має різні традиції. Воно означає для мене початок осені. Я завжди знаю, що з двигів починається осінь. Я дуже люблю осінь, бо це різнокольорові такі ліси і гриби, і все таке закарпатське, і винко. Все починається з осені. Коли були дітки, ми ходили разом в церкву і йшли на роботу. Звісно, це великий праздник. Тільки в сімейному кругу все. Як по церковним канонам, не працюємо, постім. Біля греко-католицького собору є й волонтери благодійного фонду «Карітас». Вони і пригощають прихожан. Ми будемо пригощати людей чаєм, кавою. Тобто, хто хоче, той може сюди приходити і пригощатись. А тим, хто не зміг прийти до храму, отець Владислав радить помолитися вдома. Поцілувати хрест і сказати одну річ: «Господи, тебе, не розбираючись, бо з тваринами і ягнятами не розбирались, принесли в жертву. Буквально за лічені години ти програв 3 судові процеси, тебе розіп'яли. Чому так трапилось? Трапилось тому, що ти прийшов, аби взяти на себе кару людини, яку колись клали на тварину і легко її забивали. Отак легко ти віддав своє життя, і серед тих життів є і моє. Господи, віддаю себе тобі». Як продовжує отець Владислав, сьогодні свято із сумними штрихами, адже на знайденому хресті були сліди від свяхів, тому священники сьогодні одягаються в червоний колір, який є символом крові. Наступне свято на вірників чекає вже на Покрові 14 жовтня.